за дорученням керівника обласної військової Харківської адміністрації. Було проведено зустріч з керівниками торгівельних мереж Харківського регіону. Були надані рекомендації стосовно системи оповіщення, були надані рекомендації стосовно наявності захисної споруди та обладнання торгових центрів для більш безпечного відвідування громадян. Під час зазначених курсів, які ми вже проводимо четвертий тиждень, ми проводимо з населенням Харківської області, запропонував, що персонал зазначених торгівельних мереж може пройти навчання, отримати хоча б поверхневу інформацію стосовно тактики дій під час обстрілів, під час надання першої домедичної допомоги та під час роботи з вибухонебезпечними предметами. Ми тільки з минулого тижня розробили форму в мережі інтернет, згідно якої можуть записуватися представники крупних підприємств або волонтерські групи більше ніж 20 осіб на зазначені заняття, і вже є більше ніж 25. Та може вже навіть і більше, з кожним днем все більше і більше заявок на зазначені курси. Крім зазначених заявок, ми ж проводимо, як я казав, кожної п'ятниці заняття на локаціях метрополітену.